завдання конкурсів Intel Techno і ISEF – це пошук обдарованої творчої молоді, підтримка та вивід її на орбіту великої науки і технології. Технічний, інформаційний, велика кількість проєктів, яких були оцінені величезним журі на всесвітньому фіналі. Для мене найважливіше – це знайти навіть більш дітей, у яких немає можливості, можливо, розвиватися так, як вони могли би. Якщо я бачу, що у людини є потенціал, у дитини є потенціал, то дати йому всі можливості, щоб він мог займатися тим, чим він хоче. Тому я займаюся цим та і пошуком загалом талановитої молоді, щоб якось допомагати, спонукати її займатися наукою, тому що без цього ми не можемо, це наше майбутнє.